Два сучасні рентгенапарати за майже 50 тисяч доларів подарували вінницькі підприємці військово-медичному центру. Гроші на них збирали тиждень. Ще два знадобилися, аби купити та привезти техніку із Німеччини. Один з апаратів вже рятує життя поранених бійців тут, у Вінниці. Інший невдовзі відправлять в зону АТО – до мобільного військового центру. Наша Ірина Дідух продовжує тему. Рентген-апарат Вінницькому військово-медичному центру подарували підприємці міста. Вони дізналися, що саме таке обладнання вкрай необхідне для проведення операцій пораненим бійцям АТО. Згуртувавшись, бізнесмени зібрали суму майже 50 тисяч доларів. Нам треба було зібрати одну суму. Ми пішли збиратись, зібрали в два рази більше. Насправді привезли два апарати. Тільки один вже працюючий, один ми ремонтуємо. За дві неділі ми думаємо, що поставимо і другий апарат. На три. От. Зараз збираємо гроші ще на УЗІ апарат переносний в зону АТО. Подаровані рентген-апарати закупили в Німеччині. Вони хоч і не нові, але сучасні, кажуть самі медики. Чудо техніки показує уламки кісток та чужорідні тіла у 3D-зображенні. Від них менше опромінення та й обстеження пацієнтів проходить за лічені хвилини. На сьогоднішній день превалює травма множення осколкові поранення, які потребують їхнього видалення цих осколків. Даний апарат дозволяє скоротити термін операції і покращити якість самого результату операції. До цього в центрі користувались старим рентгеном, який вже давно своє віджив. Використання його більше 12 років використовували безпосередньо тут в клініках. І роздільна здатність рентгенівська, і сама матриця вже зношена крайня. І зазначений апарат нам дозволяє виходити з положення. Підприємці зізнаються, гроші на медичне обладнання передавали також українці, які живуть за кордоном. Та й самі меценати – не всі вихідці з України. Проте осторонь залишатись не можуть. Живу на Україні, значить, треба допомагати. Земля мене кормить, значить, треба допомагати. Оскільки ми тут живемо, і ми не можемо залишатися байдужими до того, що коїться в цій країні. Медики військового центру зізнаються, для ефективної роботи їм вкрай необхідний апарат МРТ. З наявних двох один вже готують на списання, інший потребує дорогого ремонту. На цей час поранення, які до нас прибувають, ми вимушені машиною возити по клініках міста, просити допомогу цивільних колег. Інколи це декілька хворих на день. Для нас це обтяжливо, для хворих це вкрай незручно. Підприємці пообіцяли по можливості і далі допомагатимуть військово-медичному центру. Що ж до подарованих рентген-апаратів, то один з них невдовзі відправлять до мобільного госпіталю в зону АТО. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».